Долучаємо до ефіру Владислава Данка, командира відділення управління реактивної артилерійської батареї 47-ї окремої механізованої бригади. Пане Владиславе, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Пане Владиславе, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в районі Покровська, як сьогодні діє там ворог і яка його активність? Вітаю, студія. Зараз знаходимося безпосередньо ось на лінії зіткнення. Так, і вже стабільно, дуже важка ситуація на Покровському напрямку. За крайню добу і попередні було зафіксовано найбільше бойових зіткнень саме у нас. Як відомо, ворог вже окупував населені пункти Вовче та Прогрес. Ворог дуже часто змінює тактику. Однак нашими силами тримаємо оборону. Пане Владиславе, армія ворога просунулася на так званому Очеретинському виступі на захід від Авдіївки, біля сіл Прогрес, Лисичини, Веселе та Желанне. Розкажіть про це детальніше. І що дає ворогу це просування? В першу чергу це переважаюча кількість ворога. Близько 7-8 російських військовослужбовців на одного українського. Так, шалений тиск йде в зоні відповідальності нашої бригади. Дуже важко, оскільки також погодні умови заважають нашим піхотинцям. Однак тримаємо оборону. От ви кажете, що співвідношення сил росіян і наших захисників – це 8-1. А що по техніці? Яка перевага у них? І взагалі, чи є перевага? Можливо, і немає? Зараз спостерігається більше такі штурми піхоти, так, оскільки літо, зеленка, ворог накопичується в посадках. Інколи це доходить там до цілого взводу і продовжує штурмувати наші піхоти особовим складом. Крайнім часом техніки дуже мало фіксується, так, це хіба що якісь артилерійські дуелі, не більше. А що з артилерією у них? Артилерія працює як і наша, так і їхня. Ну, детально так не скажемо. Ви кажете, що просуваються групами, вони по зеленим зонам, а яка кількість, яка чисельність цих груп? Чисельність стягає від 5-10 осіб, інколи, як я вже казав, аж до взводу. Ворог накопичується, штурмує, ворог не рахується з особовим складом. Також спостерігається, що ворог підтягує резерви. Після нових штурмів вони відбуваються ще одні. Як вдень, так вночі ворог штурмує позиції. Ви кажете, не рахуються з особовим складом. Які втрати вони несуть? Точні втрати я вам не скажу, але в зоні відповідальності нашої бригади за тиждень орієнтовно 1000, то й більше особового складу ворог втрачає. Нещодавно наші військові повідомляли, що на Покровський напрямок ворог кинув свіжих десантників і нову техніку. А хто взагалі воює з боку ворога на цьому напрямку і в якій кількості? Відомо вам? Наразі особисто мені не відомо, так, але ми бачили вже результати, що було невелике просування від ворога. Так, це безпосередньо те, що ви казали, окуповані населені пункти Прогрес та Вовче. А яка інтенсивність використання тактичної авіації ворогом на цій ділянці фронту? От скільки вони можуть за добу скинути кабів? Застосування авіації тут, відколи ми перебуваємо на цьому напрямку, відбувається цілодобово. Крайнім часом орієнтовно півсотні керованих авіаційних бомб ворог застосовує за одну добу. А щодо використання безпілотних систем, от наскільки ворог використовує часто безпілотники і які саме? Застосовує FPV-дрони. Так, ми вже раніше звертали увагу на те, що
заїхав екіпаж, який працює ворожими FPV-дронами на досить низьких частотах, що допомагає йому, на жаль, більше уражувати нашого особового складу та техніку. Пане Владиславе, буквально вчора Володимир Зеленський повідомив, що Покровський напрямок посилять. На вашу думку і на думку ваших побратимів, от чим найефективніше зараз можна посилити цю ділянку фронту для стримування ворога? Я думаю, що нам зараз потрібно закликати іноземних партнерів продовжувати надавати нам військову допомогу, адже ми побачили, наскільки ефективно себе показали наші БМП «Бредлі». Навіть зі слів полонених, ми знаємо, що для ворога «Бредлі» – це страшний сон. Так, також взаємодії з «Паладінами», самокідними артилерійськими установками, доволі ефективно вони себе показують. Так, і потрібно, щоб більше наших бригад озброювалося такою хорошою технікою. Потрібно, як я казав, закликати західних партнерів все більше і більше надавати військової допомоги. Ну і також людський ресурс, так, більше людей. Дякую вам дуже, пане Владиславе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Дякую. Нагадаю, це був Владислав Данко, командир відділення управління реактивної артилерійської батареї 47-ї окремої механізованої бригади.